Привіт! Мене звати Шолойко Софія Андріївна, та я навчаюся на 122-й спеціальності Національного технічного університету «Дніпровська політехніка». Я навчаюся на факультеті інформаційних наук, але наш університет представляє можливість також навчатися на курсах, які предоставляють інші кафедри та факультети. Наприклад, зараз я навчаюся на кафедрі конструювання та дизайну з напрямку 3D-моделювання, та мені це дуже подобається, оскільки я можу розвиватися не тільки по своїй спеціальності, а також по іншим напрямкам. Можу розвивати свої хобі у більш професіональній стезі.